Картини, фотографії та аукціон. У Дубенському замку відкрили виставку до 95-річчя з дня народження Бориса Возницького, українського мистецтвознавця, музейника та, як його ще називають, ангела-охоронця пам'яток української культури. Саме він свого часу зберіг понівечені і викинуті з храмів скульптури Іоанна Пінзеля, галицького скульптора середини 18 століття. А пізніше вони експонувалися у Парижі та Відні. У серпні минулого року провели пленер, результати якого сьогодні представили на виставці під назвою «Мистецькими шляхами Пінзеля». Задача пленеру була надзвичайно складна, тому що полягала, що художники мали зобразити в тих місцях, де побував Пінзель, і об'єкти архітектора Бернарда Меретина, поєднати ці образи архітектурними з мистецькими, скульптурними образами Іоанна Георга Пінзеля. У пленері взяли участь художники з України, Литви, Латвії та Естонії. Частина іноземців долучилась онлайн, представили 37 картин. Побувавши на пленері, ми побачили дійсно цей результат сподвижницької праці однієї людини, яка зробила, мабуть, що не менше, а може й більше, ніж Міністерство культури наше. Він відновив пам'ятки, які зараз милують і радують не тільки наших українців, але й чисельних гостей зарубіжжя. Не так просто було цей пленер організувати в часи пандемії, але така велика кількість художників, дуже велика рідкість на такий час. Це третя виставка, яку ми спільно з спілкою художників Рівненщини робимо, і в Дубенському замку ми вдруге. Окрім картин, виставку доповнили й роботи фотографів, що відображають життєвий та творчий шлях Бориса Возницького. У цій залі планують облаштувати кімнату-музей, присвячену митцю. От так часто буває, що людина світилася за життя ярким полум'ям, але для того, щоб це полум'я підтримувати, необхідно створити місце, де можна було би розповідати про творчість, про діяльність, про біографію, про зв'язки. І так сталося, що на Львівщині поки що немає музею Бориса Григоровича. Сьогодні провели аукціон з речей та об'єктів, що пов'язані з Возницьким. Виручені кошти стануть основою облаштування у замку кімнати музею. Любов Пшенична придбала перший лот. Матеріали наукової конференції присвячені 90-річчю з дня народження митця. В першу чергу мені впала в очі картина Шевчука із Теребовлі, там, де Борис Возницький розмовляє із маленьким янголом. І мені згадалося, з якою любов'ю він проводив нам екскурсії, показував твори Пінзеля, з якою любов'ю він ставився до того, що йому вдалося. Саме Борис Возницький об'єднав Олеський, Золочівський, Підгорецький та Свірський замки у популярний туристичний маршрут «Золота підкова Львівщини». Окрім цього, він заснував 5 музеїв, сприяв збереженню Бернардинського костелу та будинку, де мешкав Маркіян Шашкевич. Таких людей, як рідкісних, як Борис Возницький, таких теплих людей, таких пристрасних, дуже мало. І потрібно, напевно, цінувати. До того ж, в Дубенському замку провели й тематичний круглий стіл, на якому обговорили важливість постаті Бориса Возницького. Продовженням стануть фотографічна та живописна виставки, що будуть представлені в містах країни та поза її межами. Наталія Яваляник, Ігор Юрко, телеканал ITV.